Вітаю! Час новин у студії Марія Котенко. Коротко про головне. Від 190 до 250 гривень в місяць платитимуть батьки за групи продовженого дня у тернопільських школах. Майже 40 працівників ринку «Мотор» перекрили дорогу на вулиці Будного у Тернополі. Ветеран АТО Сергій Коновал, який проїхав 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки та Канадою, повернувся до Тернополя. Від 190 до 250 гривень в місяць будуть платити батьки за дітей, які відвідуватимуть групу продовженого дня у тернопільських школах, повідомила начальник міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Це 60% коштів за перебування їхніх дітей у школі в післяурочну пору. 40% оплачуватимуть з міського бюджету. Зараз у школах підписують угоди з вчителями та встановлюють розмір батьківської плати відповідно до кількості годин роботи педагогів на групі. Чи впливає батьківська плата на подачу заяв до групи продовженого дня, ми дізнавалися, відвідавши тернопільську школу номер 4. У четвертій школі 430 учнів початкових класів. З них 130 подали заяви на групи продовженого дня. Це не враховуючи 26 із них, які мають соціальні пільги. Цього навчального року тут створили три групи продовженого дня до 17-ї години, чергову до 18-30, і ще одна працюватиме зранку для третьокласників, які у другу зміну. Після того, як з'явилася оплата на групу продовженого дня, дійсно заяви не дуже зменшилось, тому що завжди у нас було дуже багато дітей на групу. Минулого року ми мали 5 груп, цього року ми сформували 3 групи, середня наповнюється десь позад 30 дітей в нас. Батьки працюють, через те ми не можемо залишити дітей поза увагою. Ми тільки моніторимо ситуацію. Справа в тому, що перший день. Ви розумієте самі, що не всі діти прийшли в школу, дехто захворів. Частина дітей, батьки ще думають, чи віддавати дітей на групу, чи, можливо, бабусі, дідусі будуть ними займатися. Але левова частина, я так рахую, десь біля 80 дітей все-таки є в школі на групу продовженого дня. Андрій Семчук каже, що попит батьків на групи продовженого дня з появою батьківської плати у їхній школі наразі не зменшився. Тому й об'єднують перші і другі класи в одну продовжену групу. Ми зараз в четвертій школі на групі продовженого дня. Оце відпочивають і розважаються діти з двох класів першого і другого інтелект-класу. Другокласниці Поліна Костюк та Олександра Ділай на групі продовженого дня другий рік поспіль. Ми тут гуляємо, ходимо вчителькою гуляти. Тут на парк Шевченка біля школи, ще ходимо біля озера гуляти. Але спочатку ми робимо уроки, а потім ще гуляємо. Мені подобається бути на свіжому повітрі. Подобається гуляти, подобається робити уроки, подобається вчитися. Школа – це для мене як дім. Василина Джмелик працює на групі продовженого дня 5 років. На її думку, те, що група з цього року стає платною, впливає на вибір батьків, які мають можливість залишити дитину вдома. На мій погляд, я бачу, по кількості зменшилось, бо не всі, можливо, можуть заплатити ту суму, яка хто мав колись можливість забирати дитину і просто погуляти, то собі гуляв, дитина сиділа. Тепер вони мусять забирати, тому що це вже стало платним. І моя думка, що це зменшилася кількість. Але поки що не можемо сказати, сьогодні перший день. Олександра Копча у перший день роботи групи продовженого дня прийшла за своєю донькою-першокласницею завчасу. Якщо чесно, вагатися ми не вагалися, ми навпаки шукали школу і дуже раді, що є група продовженого дня. На рахунок оплати, я розумію, що зараз, знаєте, в нас є батьки по-різному, є різні ситуації, і для одних це дуже дорого, для других другі собі більш можуть це дозволити, але так як в нас ситуація, коли я з чоловіком, ми з чоловіком працюємо обоє до 5-15, і дитину в нас немає з ким залишити, то мені здається, що це дуже добре, тому що знаємо, що дитина під наглядом, тобто дитина погуляла, дитина погралася, не сидить принаймні як то в телефоні, чи в комп'ютері, чи мультики. Розмір батьківської плати залежить від кількості годин роботи вчителя на групі продовженого дня, розповідає начальник міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Фінансове управління нашого управління освіти і науки зробило певні розрахунки за години перебування
на групі продовженого дня. Як правило, учні перебувають в межах 4-4,5 годин. Розрахунок буде наступний. Приблизно це буде вартувати десь гривень 190 з батьків. Якщо школи роблять чергові групи, це 6 годин, це практично до 18:30, власне, вартість буде більша в межах 250 гривень. Батьки будуть підписувати угоди з директорами шкіл на проплату і, відповідно, будуть подавати, вже подають на сьогоднішній день заяви. І хочу наголосити, що всі категорії соціально незахищених дітей будуть безплатно відвідувати групу продовженого дня. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. 1 400 000 гривень виділили на дитячий будинок сімейного типу у селі Жовнівка Бережанського району. Його облаштували за рахунок субвенції з державного бюджету, яку виділили у грудні минулого року, повідомив батько сім'ї Олег Данилюк. 10 років ми вже як прийомна сім'я. У нас є 4 прийомних дітей було і 4 своїх ще рідних. І прийшов такий момент, що ми вирішили брати ще дітей, але вже не було куди. І тут якраз на будинок сімейного типу ми вже давно написали заяву. І ми чекали цього моменту, коли це станеться. Вже підшукували будинки, писали там в різні ці інстанції, в благодійні фонди, щоб нам виділили якісь кошти чи зробили добру справу. Але тут якраз вийшла постанова про субвенцію. І так вийшло, що випало на нашу сім'ю, випала ця можливість створити будинок сімейного типу. Десь обійшлося, будинок обійшлося десь 1 000 000 гривень. От, знайшли, держава закупила будинок, зробили деякі такі ремонти і, по суті, все, ми чекаємо відкриття, зараз робимо порядки, уборки. Зазначу, у родині Данилюків 9 дітей, із них 4 прийомні. Соломія Струс побувала у новозбудованому дитячому будинку. Репортаж з місця події дивіться о 20:40 і на нашій фейсбук-сторінці новини ТТБ «Обласне радіо». Сьогодні подали перший проект на громадський бюджет 2019. Автори проекту назвали його «Безпечне материнство». Бюджет складає 1,1 мільйони гривень. Метою проекту є покращення якості надання медичної допомоги породіллям, повідомила автор проекту Ольга Сидорук. Зазначу, заявки на громадський бюджет прийматимуть до кінця вересня. З 22 жовтня до 5 листопада шляхом голосування визначатимуться проекти, які реалізують у Тернополі у 2019 році, повідомила керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. До розгляду приймають проекти двох видів – малі вартістю до 300 тисяч гривень або великі від 301 тисячі гривень до 1 мільйона 450 тисяч. Завтра у Шумську відкривають другий в області інклюзивний центр. Про це нам повідомила начальник обласного управління освіти і науки Ольга Хома. У ньому облаштовують спеціальні кімнати для розвитку та діагностики дітей, кабінет фізкультури, кімнату соціальної адаптації. Зараз ви бачите перший інклюзивний ресурсний центр, який відкрили 3 вересня у Гусятині. Його створили для 45 дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років, які живуть в Гусятинському районі. Нагадаю, що у будинку, який облаштують у Шумську, будуть спеціальні кімнати для розвитку та діагностики дітей, кабінет фізкультури, кімната соціальної адаптації. З дітьми працюватиме психолог, логопед. Таких інклюзивних центрів в області планують відкрити протягом року 19. З державного бюджету виділили для цього 6 мільйонів гривень. Майже 40 працівників ринку «Мотор» о пів на першу перекрили дорогу на вулиці Будного у Тернополі. За словами однієї із протестувальників Світлани Троян, люди протестували проти будівництва біля дороги. Там була наша кореспондент Соломія Струс.
Світлана Троян працює на ринку Мотор. Вона каже, що вийшла на протест проти будівництва біля дороги, бо споруда блокуватиме під'їзд до ринку. Якщо вони то забудують, саме на пішоході поставлять машини. Як пройти? Скажіть, будь ласка, як пройти? От ми зранку прийдіть, що тут, який рух? Лікарня, люди ходять хворі, люди там базар, тут базар. От ми вийшли на акцію протесту, щоб нам не забудовували ні дороги, ні пішохідний, нічого. Ну мусять бути якісь норми. Протест тривав приблизно годину. Люди розійшлися після спілкування із патрульними поліцейськими. Ми отримали виклик на лінію 102 про те, що по вулиці Будного напроти ринку Мотор перекритий рух у зв'язку з тим, що проводиться незаконна забудова ділянки, на їхню думку. Ну, були виконані їхні умови, які вони вимагали. Ну, на даний час рух розблоковано, проводиться перевірка по даній ситуації. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич прокоментувала ситуацію. За її словами, забудовник отримав дозвіл на встановлення тимчасової споруди біля ринку на вулиці Будного. Земельна комісія погодила видачу сервітуту під тимчасову споруду на звернення колишніх учасників АТО. Також видано паспорт прив'язки на даний об'єкт. Варто зазначити, що тимчасова споруда вона не є об'єктом будівництва і повинна бути виконана з легких конструкцій, таких, що можна було в будь-який момент її транспортувати. Також варто зазначити, що на сьогоднішній день жодних скарг відділ державного архітектурно-будівельного контролю Тернопільської міської ради чи звернень щодо проведення перевірки, ініціювання проведення перевірки даного об'єкту не надходило. Сергій Коновал, ветеран АТО, учасник велопробігу «Чумацький шлях», який з українськими велосипедистами проїхав 10 тисяч кілометрів Канадою та Сполученими Штатами Америки, повернувся до Тернополя. Це велосипед, на якому Сергій Коновал проїхав Канадою та Сполученими Штатами Америки 8,5 тисяч кілометрів. Велосипед, на якому Сергій розпочинав шлях, зламався. Дуже класні емоції. Знаєте, з одної сторони, я дуже сумував за Україною через те, що все-таки на чужині був дуже довгий час, але з іншої сторони, коли я вернувся, то вже сумую за тим, через те, що там кожен день нові пригоди, нові люди, нові місця, якісь нові враження. Подорожуючи США та Канадою, учасники «Чумацького шляху» розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Приходили дуже різні люди, дуже цікаві. Там в Лос-Анджелесі ми спілкувалися з хлопцем, який займається космічний інженер. І він там один кандидатів на колонізацію Марсу. От, ми були в Ванкувері, дуже класна громада, в Вінніпезі. Дуже багато людей прийшло, майже 200 людей на нашу зустріч. От, були ми в фестивалі Тризубу, коли в Філадельфії, то там взагалі пару тисяч людей. Дуже теплі зустрічі, дуже люди відкриті. Було цікаво поспілкуватися на різні теми. Ми їм розказували про Україну, про війну, а вони нам розказували про своє життя. Також учасники «Чумацького шляху» репрезентували три велосипеди, які привезли з України. У нас було три унікальних велосипеда. Перший велосипед – це велосипед Dillfast. Він попав в книгу рекордів Гіннесса, такий велосипед, який приїхав на одній зарядці 380 кілометрів. Ось. Другий велосипед – це був велосипед Wood Rover. Він розроблений одним з учасників велопробігу Валерієм Горбатовим. Рама в нього складається з дерева. Також був велосипед Еней, це вже історія. У 90-х роках був розроблений на заводі імені Антонова. І він вигравав, він займав перші місця на всіх змаганнях. Кожного дня велосипедисти долали в середньому по 150 кілометрів, каже учасник велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал. Я коли їхав, я був не впевнений, що я зможу це зробити, але коли я подолав цю свідчення, я зрозумів, що я навіть можу більше зробити. І оце все піднесення таке, чи я ж не можеш це все подолати. Це було супер. І, да, в нас Максим був комп'ютер великий, він там заміряв всю загальну відстань. І просто-напросто йому на велокомп'ютері не хватило очей, як всіх, щоб внести 10 тисяч, в нього там закінчилося на 9999. Ми пішли в кафе і виявилося, що це кафе воно має такий австралійський мотив. Чисто випадково, там типу картинка Австралії на цьому на стіні є. Знаєте, ми так подумали, може це якийсь знак, що наступний раз ми мусимо в Австралію їхати в коло. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини.
Зазначу, 8 українських велосипедистів, 6 із Києва, 1 з Херсона, 1 з Тернополя стартували 22 травня в Лос-Анджелесі, щоб мандрувати Сполученими Штатами Америки і Канадою. Там вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Зазначимо, 3 велосипедистів – ветерани АТО. Завершили велопробіг «Чумацький шлях» 29 серпня у Вашингтоні, подолавши 10 тисяч кілометрів. Вони зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку, який будують переселенці зі Сходу. 8 вересня учасники велопробігу «Чумацький шлях» прибули до Києва. 20 вересня в Американському домі у Києві відбудеться репрезентація поїздки Америкою. А зараз у студії «Теми дня» уже працює моя колега Оксана Максимлюк. Оксано, про що говоритимете? Вітаю, Машо. Будемо говорити якраз про учасників велопробігу «Чумацький шлях» і одним із учасників Сергієм Коновалом. Тож буде цікаво, не перемикайте. Зустрінемося одразу після прогнозу погоди. Маша. У мене все. Побачимось вже о 20:40.